Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студія працює Марина Шкрупська. Я рада вас вітати, як завжди по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області і говоримо про проблеми в освіті або про те, що взагалі відбувається. Сьогодні в нас майже така зустріч, тому що ми зустрічаємося з активним студентством нашої області, а особисто, зокрема, з його представником, це Гаврилцем Вадимом, головою студентської ради Миколаївського національного університету імені Сухомлинського. Доброго дня вам. Доброго дня, шановна Марина. Вадиме, отже, ви в нас вперше, знайомимося з вами. З загальною системою самоврядування студентського нібито ми знайомі, наші глядачі, але що стосується університету національного університету, в якому ви головуєте, то хотілося б, щоб ви нас ознайомили взагалі, як з системою самоврядування в університеті. Дійсно, тема дуже розширена, тому що до травня місяця минулого року була одна система. Після травня минулого року зовсім інша система. Ми змінили повністю систему самоврядування в нашому університеті. Розповім декілька слів про те, як зараз діє студентське самоврядування. Є студентська рада. Саме головний орган на весь університет – це студентська рада університету. Після цього на нижчому етапі йде студентські ради факультетів і студентська рада інститутів. Також є студентські ради гуртожитків. Це виконавчі органи всієї системи. Для того, щоб керувати виконавчими органами, є законодавчі, це конференції студентів, де збирається велика маса студентів, вирішуються загальні питання і також вирішується питання кошторису студентської ради університету. Що було поштовхом для зміни структури? Головним поштовхом для зміни структури це були зміни в законодавстві України. Ага. Стаття 40 Закону України про вищу освіту повністю регламентує роботу студентського самоврядування. Це не тільки в нашому університеті, а й для всіх університетів країни. І ось на основі цього законодавства, а також було безліч листів з міністерства, рекомендацій від нашого МОНу. І враховуючи закони, враховуючи рекомендації, ми створили своє положення, після якого почалися вже прозорі вибори, в якому могли брати участь всі студенти університету без винятку. І ось вибори 27 жовтня пройшли, де я був знову обраний на цю посаду, отримав підтримку своїх студентів, за що їм дуже велике дякую. Без корупційних схем. Звісно, без корупційних. Корупції в нашому університеті немає. Отже, ви виборний голова, так? Голова студентської ради, його обирають. Що потрібно зробити, щоб тебе обрали головою студентської ради? По-перше, необхідно, щоб тебе знали. Угу. Це саме головне. По-друге, необхідно себе представити. Ось, по-перше, перед самими виборами в нас проходила низка дебатів, зустрічі зі студентами, і на всіх цих зустрічах робили презентацію. Презентацію себе, презентацію своїх майбутніх поглядів, своїх майбутніх вчинків. І ось саме на основі них студенти голосують. Мені вдалося привернути увагу студентства, і про що свідчили результати виборів. А для чого вам цей головний біль так? Такий провокаційне питання. Таке. Дякую. Дуже гарне питання. Головний біль. Для людей, які займаються громадською роботою, ось такі посади не є головним білем. Це, скоріше всього, відпочинок. Якщо для мене особисто, коли організовують якісь заходи для студентства, то якщо вони вдаються на всі 100%, це настільки блаженство, я вам скажу. Це дуже змушує знову і знову працювати в цьому руслі і працювати для наших студентів. Тобто я працюю з задоволенням. Це для задоволення, і також я впевнений в тому, що я можу це робити, і я роблю.
Наскільки студентська молодь зараз відгукується на пропозиції, наприклад, для того, щоб їх розворушити, так? Щоб студентське життя не стало тільки дорогою, там, аудиторія, бібліотека, щоб десь виводити їх в соціум, соціально активними вони були, так? Наскільки відгукуються студенти на ваші пропозиції? Я гадаю, це не варто говорити в контексті нашого університету, варто говорити в контексті нашого регіону. Це і Миколаївська область, і Херсонська, і Одеська. Студенти між собою спілкуються, і ми знаємо, які справи в університетах ось наших, скажімо так, сусідів. Дуже важко. Дуже важко зараз студентів відвернути увагу від тих гаджетів, які в них є, відвернути увагу від тих комп'ютерних ігор. Тому що студенти весь свій час втрачають ось саме в цих телефонах, комп'ютерах. Є також прошарок студентів, скажімо так, які весь свій час віддають навчанню. Вони весь час навчаються і зовсім на якісь розваги, на якісь участь у заходах в них не залишається часу. Намагаємось моніторити стан студентства. Ми намагаємось спілкуватися і з іншими університетами, брати в них досвід, намагаємось спілкуватися з студентами нашого вузу, що для них було б цікаво, в яких саме заходах вони проявили себе. І намагаємось саме планувати свою роботу і проводити саме такі цікаві для студентів заходи. А яку альтернативу тим гаджетам ви можете надати їм? Що ви їм пропонуєте? Альтернативу гаджетів ми пропонуємо заходи і наголошуємо на тому, що гаджети, комп'ютерні ігри, вони не реалізують особу. Коли стане 30 років людині, буде 30-40 років. Це дуже багато, повірте. Я б не сказав. Вони дуже згадають свої студентські роки. Згадають і комп'ютерні ігри, згадають і гаджети, і дійсно почнуть переосмислювати своє життя. Але 40 років – це вже вагомий вік. І якщо зараз не почнуть змінюватись, то буде пізно. І саме студентське самоврядування, саме ось ці заходи дають змогу проявити себе для того, щоб студента помітили. Для того, щоб його помітили на всяких форумах, на всяких круглих столах, на всяких тренінгах і так далі. І після цього вже, якщо ми побачимо студента, ми почнемо з ним працювати. І після цього почнемо окреслювати, скажімо так, кар'єрний ріст. І я сподіваюся, що ось саме таких студентів у нас в місті помітять. І, можливо, в майбутньому активних, творчих студентів чекає весела кар'єра. Добре, давайте перейдемо до деталей. От, наприклад, студенти, які сьогодення, так, різних курсів вашого університету, чим їм згадається ця осінь студентська? Студентська що осінь. Відбувалося? Такого? Саме найголовніше, я гадаю, все ж таки День студента. Для студентів це саме основне і саме цікаве. Але перед Днем студента було дуже, скажімо, таких вагомих заходів. Це День університету нашого. Ми відсвяткували вже 103-ю річницю нашої альма-матер. Потім відбулися в жовтні місяці вибори студентства. Раніше такого не було, це вперше. І тому, я гадаю, студентів привернуло увагу, дивлячись на те, як вони проголосували. Тому що раніше голосували ще на конференції, де було близько 200 осіб, а тепер для всього студентства відкриті двері до голосувань. І це також стало, скажімо так, точкою обговорення в соціальних мережах. І ось, я гадаю, це основні заходи, які були цієї осені. Це було весело? Це було весело, судячи з того, як обговорювалося в соціальних мережах. Десь були свої нюанси, так, але це життя. Ну, все одно, бачите, все одно сучасне студентство, сучасні студенти, вони не обходяться без
новітніх технологій і тих самих гаджетів, тому що ви дуже багато живете в соціальних мережах, з одного боку, це і добре, тому що можете спілкуватися, можете поширювати інформацію, так, яка вам потрібна, і можете висловлювати думку щодо того, що відбувається. Є в планах використовувати це знаряддя, проти якого ви воюєте, нібито ті самі гаджети, як ви використовуєте для того, щоб залучати студентів до активного життя? З приводу боротьби проти гаджетів, я б сказав так, гаджети використовуються для гри, для різноманітних переглядів відео, тобто, а якщо... Я хочу сказати наступне, що гаджети необхідно використовувати для роботи. Ось соціальні мережі зараз, да, це невід'ємна частина не тільки молоді, навіть багато зараз і людей похилого віку зареєстровані в соціальних мережах і спілкуються між собою. І ось саме так вони повинні бути використані. Лише для роботи і... потрібно задаватись питанням особисто, як вони допоможуть тобі в твоєму зростанні. Ось, ось так. Щодо Дня студента, чим він відрізнявся від попередніх? Взагалі, що відбувалося і чим відрізнявся? У нас було заплановано, як і в попередніх роках, це дякуємо профкому нашого студентства, вони започаткували традицію, що кожного року на День студента 17 листопада в нас проходить конкурс по різноманітним номінаціям серед всього студентства вузу. І визначають в кожній номінації переможця. Є перше місце і є, скажімо так, два других місця, щоб нікого не ображати і не ставити на третє місце. Чому не п'ять? Ну, ось так визначили, що... Тоді б всі виграли. І всі студенти університету. Цікава пропозиція, ми подумаємо на майбутнє. Але за декілька днів до Дня студента до нас надійшла інформація, що завітають почесні гості. Саме в наш університет. І ми почали трішки змінювати сценарій. І пані Марина Порошенко була в нашому університеті. Для студентів це було дійсно, я думаю... Вона підбивала підсумку саме цього конкурсу? Ні, на жаль, в неї не вистачило, було дуже запланований час, там фактично по хвилинам, по секундам все, і не мала змогу залишитись на саме цей концертну програму, скажімо. І привітала основна... скажімо так, меседж для студентства було, щоб вони були активними, щоб проявляли свою активність саме зараз в молоді, поки вони молоді. А зі своєї сторони, зі сторони керівництва нашої держави, зі сторони наших міністерств, вони допоможуть всякими силами. Ага. Було вручено якісь там нагороди, про них детальніше, щодо так, до нас на ось саме офіційну частину завітав Олексій Савченко, завітав Олександр Сенкевич, завітала Вікторія Москаленко. Виступали зі своєю промовою на сцені, привітали студентів. В кінці нагородили грамотами голови облдержадміністрації за активну громадську і культурну діяльність в нашій області. Було запрошено також студентів з інших вузів, і не тільки студентів, також і керівництво інших ВНЗ нашого міста, яким також вручили ось дані грамоти. Грамоти вручав шановний Олексій Савченко, а пані Марина Порошенко вручила нам книгу. Книгу дуже цікаво, як ми потім переглядали, спілкувалися з приводу цієї книги. Багато в книзі розповіді дітей про батьків, які брали участь в АТО, дуже багато фото та навіть є вірші. І вручено також кожному студенту по квітці.
символічні. А скажіть, будь ласка, подання на нагороди, хто, як визначалися ті, кого будуть нагороджувати, відзначати в цей день? Ось саме цей обов'язок був покладений на плечі студентів, студентського самоврядування. Як і в інших вузах, так і в нашому. Ми збиралися, спілкувалися з профкомом, спілкувалися також і з керівництвом університету. Тобто збирали пропозиції від усіх. А вже потім розглядали і приймали рішення самі. Переглядали характеристики, складали певну таблицю, тобто за публікації, за що зроблено в місті, що зроблено в області. І ось саме за цією структурою визначали осіб, яких потім подавали на нагородження. Винагородження? Так. Але заслужено. Я скажу, що не просто подали, що так захотіли студентське самоврядування, а пропонували мене, пропонували не моя студрада, а профком і ректорат. Тобто ось так. Щодо концерту, так, ви мовилися, що відбувся ще якийсь урочистий концерт. Що це був за концерт і чиїми силами він був зроблений? Силами наших студентів був зроблений цей концерт за підтримки профкому. Знову дякую велике нашому профкому, студентському профкому МНУ Сухомлинського за цей фантастичний концерт, як мені здається. Зроблений був в стилі кіно. Всі, хто брав участь в цьому концерті, тобто це викладачі, які оголошували переможців номінацій, це ведучі, були в костюмах різних героїв з фільму. Для прикладу, у нас були ведучі, це Бетмен і Містік із «Люди Ікс». Угу. Ось такого дуже веселий нас був концерт. Костюмований, так? Концерт. Так, і до кожної номінації передувало відео. Угу. Ось це саме основне, відбувалось відео, і студенти, які знаходилися в актовій залі, перебували в такому очікуванні. І кожного разу вгадували за фільмом, яка ж це саме номінація, яка назва номінації. Було дуже багато варіантів, і ось саме в кінці дізнавались, правда це чи ні. А можна дізнатися так назви номінацій? Просто цікаво. Ну ось, щоб не помилитись, був студент-науковець, студент-громадський діяч, гордість університету, студент-спортсмен, староста, найкраща староста. І, до речі, хочу зазначити, дуже цікава була попереднє відео, скажімо так, ряд із кінострічки «Супермен». І всі думали, хто ж це? Можливо, це гордість університету, тому що сильний, можливо, це громадський діяч. Насправді, це староста, який проходить всі бар'єри, всі перешкоди перед собою, і, аби представити свою групу, захистити і так далі. Ну, ось це основні, скажімо так, були. Ну, взагалі, ваш університет характерний тим, що більшість студентів – це особи жіночої статі, так? Тому що педагогами небагато чоловіків обирають педагогічну діяльність. Чи накладається якийсь відбиток на ваше самоврядування? І чи коригуєте ви? Чи взагалі, чи навпаки, там чоловіки хочуть займати більше позицій у студентському самоврядуванні? Якщо нам не вистачає хлопців взагалі на якихось заходах, у нас є факультет фізичної культури та спорту, де зовсім інша картина. Одні хлопці йдуть на спортсменів, на кандидатів, майстера, і там навчається переважно більшість хлопців. І військова кафедра також у нас є. Вони компенсують вам, так? Так. З приводу студентського самоврядування, то да, переважає більшість особи жіночої статі. Але я на це не скаржусь, адже зараз ось нас 11... студентська рада, у нас 11 осіб, в якій 9 дівчат, 2 хлопці.
Чому б скаржитись? Ви всі під увагою жіночих поглядів, тому скаржитись вам нема чого. І в деяких випадках навіть жіноча рука, жіноча підтримка варта. Варта того, щоб наші все більше і більше жінок брали на себе організаторські ці здібності. Я скажу навіть більше, щоб жіночого пінка, так би мовити, іноді чоловіки нічого іноді, не роблять. Іноді, скажу чесно, да, не вистачає цього. І до більш серйозних питань про плани, які, що ви плануєте до кінця там року, до навчального року, що вам заплановано цікавого в університеті? До кінця навчального року заплановані ось на грудень багато заходів, які пов'язані з Новим роком. Але вирізняється серед цих заходів, це вже по секрету, який планує творчий центр. Нікому не скажу. Творчий центр естетика. В нас планується конкурс, як називається, конкурс бардовської пісні. Угу. Тобто будь-який студент має право прийти на цей конкурс і зіграти свою пісню. Також від студентської ради ми готуємо конкурс чорнобілої фотографії. Тобто кожен студент, який... У нас немає факультету, немає спеціальності, де навчають фотографів. Uh-huh. Але з даними гаджетами, які в нас вам є... Вам би ще й фотографів. Кожен душі фотограф, як говорять. І ми зробили такий конкурс чорно-білої фото серед студентів непрофесіоналів. Поки ще збираємо ці фото, побачимо, вже в грудні буде результат. 20 числа будемо підбивати підсумки. А тематика фото? У нас три номінації. Це селфі, зараз дуже популярне серед молоді, фото в русі і світ навколо нас. Тобто це природа, і ми не ставили жодних рамок з приводу місця, чи це університет, чи це місто, чи це область, чи це країна, ні. Навіть є випадок, де студенти відправили фото, здається, з США, де uh-huh. були по програмі Walk and Travel, і відправили навіть фото природи звідти. Тобто ось такі в нас масштаби. А критерії оцінки цих фотографій? Тому що, ну, як на мене, селфі, воно є селфі. Ну, обличчя міняється. І все. Да, ми... Чим воно має таким вирізнятися, це селфі, щоб виграти на цьому фотоконкурсі? Це ми... Ось дуже гарне питання з приводу журі. Хто буде оцінювати? Ми хочемо запросити і запросимо професійних фотографів нашого міста. Якщо в склад журі війду я ніколи не займався фотографією, сказати якось з професійної точки зору, це краще фото чи це краще фото, я не зможу. Завжди краще фото для мене – це там, де більше дівчат. Це основне. Зрозуміли? Дівчата. Да, і... Селфі на трьох має виграти. Якщо в селфі поміститься якнайбільше дівчат, те фото і виграє. Я але придумала це, добрий критерій. За моїми. Це за як фотографи критерії. Скажуть, то вже буде потім визначати переможців за їхніми критеріями. Ще в планах наших 19 грудня, так як День Святого Миколая, ми хочемо зробити... Ну, це, звісно, назва дуже така строга, конкурс новорічної пісні. Звучить дуже строго, але насправді хочемо, щоб кожен факультет між собою змагався. Зробити змагання між факультетами. Конкурс сніговиків. Можливо. Як буде... колишній масовік за тінь. Можливо, ми як додаток до основного заходу. Дідом Морозів, Снігуронік, варіації маса. Це буде такі навіть і у нас... костюми угу. наших учасників, тобто це обов'язково, щоб були в різних костюмах і щоб було колективне. Не одна особа виконує пісню, це як мінімум 10 осіб, щоб була від факультету. У нас навіть є, чому мінімум 10, ми хотіли поставити 10-15. Але в нас є музична кафедра, який хор складає 45 осіб. Вони дуже образились на ось це, тому ми мусили залишити лише мінімум 10 осіб. Плануємо поки що це зробити конкурс в дворі нашого університету. Але як буде з
нашої природи, як у нас буде погода того часу, ми побачимо і будемо вносити якісь корективи. Поки що це на основі ідеї, на етапі ідеї, і ще час є, будемо працювати. Дякую вам. Я хотіла би вам побажати успіху у всьому, що ви запланували. І обов'язково запрошуйте. Ми хочемо подивитися на цей конкурс сніговичків, наприклад, від вашого факультету чи університету. І ну, це якщо жарти, а дійсно дякую вам за плідну роботу, ту, яку ви проводите, тому що дійсно нам потрібна активна молодь, нам потрібна молодь, яка думає, яка щось вміє робити, ну, а вашій молоді потрібно дійсно яскраві спогади про студентське життя. Тому дякую вам, заходьте до нас ще обов'язково. З нами сьогодні був Вадим Гаврилиця, голова студентської ради Миколаївського національного університету імені Сухомлинського. Дякую ще раз. Дякую вам, до побачення. До побачення і вам, глядачі, до побачення, до нових зустрічей.